Реставрація завершена. Після 4-річного ремонту спортивний комплекс «Олімпієць» відкрив свої двері. Кошти на ремонт – 170 мільйонів гривень – виділили з обласного та державного бюджетів. Мені дуже приємно, що це роботи, які були виконані в рамках президентської програми «Велике будівництво», завершені в цьому році. Я хочу щиро подякувати всьому депутатському корпусу, народним депутатам України від Одещини, депутатам обласної ради, які допомагали з тим, щоб ми дійсно цей довгобуд закінчили саме перед Новим роком. Варто зазначити, що ця арена – єдиний на півдні України критий легкоатлетичний комплекс, тому його відкриття має велике значення не лише для Одеської області. Крім того, цей об'єкт протягом багатьох років був майданчиком для тренувань олімпійських чемпіонів. Мрії повинні здійснюватися. Саме мої перші змагання відбулися саме в цьому манежі. І я пам'ятаю свій виступ, я пам'ятаю яму для стрибків у довжину, я пам'ятаю свої результати, я пам'ятаю цей манеж. Та саме тут я починала свій шлях до олімпійської мрії, до олімпійських ігор. І ми вспоминаємо з вами, з батьками, як тут останні роки було складно тренуватися, як тут було холодно, як було тут неуютно, як тут було багато води. Вы знаете, сегодня посмотрел на этот стадион наш маленький, легкоатлетический, и я думаю, что все, кто стоит за моей спиной, хотели бы сбросить лет 40-50 и прийти потренироваться сюда. Після реставрації у спортивному комплексі повністю оновили покриття, спортивний інвентар, а також відновили опалювальну систему. Таким чином, легкі атлети зможуть готуватися до змагань у будь-яку пору року.